На окупованих територіях сходу України та на кордоні з Росією спостерігається зростання кількості російських військ. Перекинуто близько 60 одиниць бронетехніки, 50 танків Т-64 та 10 командно-штабних машин без розпізнавальних знаків. Командування Збройних сил Російської Федерації перевело окремі частини військово-транспортної авіації в Підмосков'я та Рязанській області у бойову готовність. Це передбачає можливість оперативної доставки літаками Іл-76, додаткових підрозділів і військової техніки до кордону з Україною. Співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю у Запоріжжі ліквідували найбільший на сьогодні канал постачання зброї із зони АТО. До складу злочинної групи входило 10 осіб, які проживали в різних населених пунктах Запорізької, Київської та Одеської областей. Упродовж березня-листопада поточного року налагодив канал постачання із зони проведення АТО вогнепальної зброї та боєприпасів, які в подальшому збували в Запорізькій, Одеській, Херсонській, Харківській, Дніпропетровській та Київській областях. За останньою інформацією, МЗС Росії поширила заяву, в якій Кремль відмовляється від участі в переговорному процесі з Україною щодо Донбасу. Мова йде про женевський формат переговорів, який передбачає участь у них США, Євросоюзу, України та Росії.